сесія, думаю, що ми це... Цю коробку з завданнями до пробного зовнішнього незалежного оцінювання мали би відкрити в день, коли учасники повинні були складати тестування з математики. Втім, це все ж таки не відбудеться. Коробка ця запакована, вона не розкрита і, на превеликий жаль, до 17-го числа вона не буде роздана дітям, скажімо так. Я дуже хотів би, щоб діти прийшли до нас, отримали ці матеріали, за які вони проплатили. В останній день перед тестуванням уряд змінив формат і пробне ЗНО мало бути в онлайні. Учасники, освітяни та всі, хто причетний, у легкому шоці. Адже до проведення готувались, проводили наради, закупили всі необхідні засоби безпеки. Мило, антисептики, хлор, паперові рушники, декілька захисних масок. До пробного ЗНО підготували й аудиторії. Директор Олег Михальчук показує класи, де за правилами розмістили парти. Зі стін забрали все, що може відволікати й слугувати підказками. Ми передбачаємо ті речі, ми знімаємо всі стенди, всі плакати, які могли допомогти учасникам. Ну, тому зараз кабінет має саме такий вигляд, як ви його бачите. Пробне тестування в реальному режимі було призначене на 15 та 17 червня. Початок об 11 годині. Після цього оголосили, що воно відбуватиметься онлайн. І учасники зрозуміли це по-своєму. Усі завітали на сайт об 11 годині. Те, що всі дружно зайшли на сайт регіональних центрів, призвело до того, що сайт, наприклад, Львівського регіонального центру обвалився. Освітяни радять учасникам не засмучуватись, адже у них ще буде можливість пройти тест. Сьогодні, завтра і післязавтра вони можуть виконати тест, вони можуть внести результати свого тестування до спеціального сервісу, який називається «Визначення результатів пробного ЗНО», і орієнтовно там через 5 чи через 7 днів отримати результат проходження тесту. Пробне незалежне оцінювання призначене найперш для того, аби учасники могли ознайомитись з матеріалами, процедурою та загальною атмосферою тестування. Щоб перевірити свої знання та підготуватись до основної сесії ЗНО, яка за планом має розпочатись 25 червня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.